картини розмістили ось тут, у приміщенні Львівського органного залу. Усього представили 20 полотен. Кожен із авторів зображував на полотні своє бачення творів Пінзеля чи відтворював атмосферу робіт скульптора. Ось ця картина стала першою у серії «Натхненні Пінзелем». Її авторка Олена Жеребецька каже, робота стала найбільшою. Її розміри – 2 на 1,5 метри. Відкрили Пінзеля для Львова, для всього світу. І він поєднує митців минулого і митців сьогодення. Я якраз хотіла, так не починаючи з його якихось таких монументальних творів, якихось сакральних, а поєднати то, що кожен камінчик в нас, в бруківці Львова, дихає творчістю. Ці рисочки, це по ньому ходять. А митець Віктор Проданчук представив 2 картини із ангелами Пінзеля. Основи для картин зістарює, залишаючи на підлозі майстерні, щоб відвідувачі деякий час по них ходили. Ці меандри, це, власне, в Пінзеля є скульптури деякі, там дуже такі графічні його лінії в самому. Я десь його такого зробив кубістичного, сучасно, але от волосся, десь чуть-чуть натяк дав і за основу взяв Пінзеля роботи. Але, власне, ці меандри, ця пектораль така, можна сказати, і трипільська, і скіфська, то є поєднує нас з якимось таким духовним нашим родом, нашим прадавнім мистецтвом. А Пінзель – це вже 300 років пройшло, але Трипілля, скіфщина ще. Я тут поєднав ці робиці в роботі, що ангел, він нас об'єднує від Трипілля до сьогодення, проходячи через Пінзель. Як розповідає організаторка проекту Івона Лобан, свій шлях виставка почала у вересні 2017 року. Тоді декілька перших картин представили в Палаці Потоцьких. 2 роки колекція картин поновлювалась і подорожувала. Ці полотна представляли також на сході України, у містах Рубіжне і Сєвєродонецьку. Я вірю, що з кожним днем людей, які пізнають своє минуле, свої коріння, пізнають свою гордість, вони починають самоідентифікувати, гордитися, що вони українці. Вони тішаться тим, що вони народилися на такій землі, де творили такі геніальні люди, які є гордістю цілого світу. Вони є до того причетні, коли вони будуть знати, що такі предки в них сильні були, вони будуть з гордістю казати: ми українці, подивіться, які в нас твори, які в нас костели, які в нас художники сучасні вже є. Тобто ми маємо чим гордитися і в минулому, і в майбутньому. Побачити картини можна буде до 30 травня, і впродовж цього часу виставку доповнюватимуть новими роботами. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮАЛ Львів.